Біля дитячого світу у середмісті Хмельницького збираються учасники параду близнят. Офіційно зареєструвалися 96 пар. Поліна та Аліна Яцишини прийшли з мамою Іриною. Бачите, новинка, Фалі тут. Знали, на п'ятому місяці вже ж у нас будуть близнюки. Дуже були здивовані. Але ж Бог нам дав це, і це значить наш дар. За все сваряться, за іграшки, за місце, за маму, за папу, за всіх сваряться. Да. Тільки вдома. На вулиці між чужими людьми вони не сваряться. Вони разом, кучці, одна за другу завжди постоїть. Перше, що не дуже, з другого дня ми вже розрізняли їх. А вони ж різні. Ми як хамелеони. Якщо одна спокійна, значить друга шустра, а потім вони обміняються. З одною можна домовитись, з другою домовитись неможливо. Ми сім'я військових, тому ми думаємо, що вони в подальшому теж приймуть нашу естафету. В першу чергу ми вчимо їх бути справжніми людьми, щоб завжди були чемні. Найстаршим учасницям параду 37 років. Бувало, екзамени здавали, вірші, навіть в університет поступали, так одна за одним, хто там знає, хто які. Ну і так по життю, якби, знаєте, подружки – це таке, сьогодні є, завтра такі змінюються завжди, а якби сестра, то тим більше, якби близняшку, то завжди так на постійному контакті і завжди якби підтримує. Там в різні подорожі ми завжди разом їздимо, то якби все-все разом. Ідея виникла 7 років тому, коли у мене особисто самої дівчинки близнятка, і ми переглядали просто по інтернету парад, як це відбувається, ну, до прикладу, в Америці. Ну, ще були зовсім маленькі, але задали цілком таке розумне запитання, а чому в нашому місті чи в нашій країні такого не відбувається? Ми подумали і вирішили, що на рівні міста, якраз напередодні Дня захисту дітей, спробувати вперше організувати захист. Прижився і вже традиційно збирає багато діток. Парад близнят відбувся у Хмельницькому сьоме. Цього року на нього прийшли майже 100 пар близнюків. «96 пар близнюків і двійнят прийшлися парадом вулицею Проскурівською до кінотеатру Шевченка, де для них організували розваги та святковий концерт». Ірина Аріон, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.